Галина Григорівна в Баківці народилась, виросла, вийшла заміж. Тут її діти, тут все життя. Танцювали тут, і тут дуже грала, дуже акордіон дуже грав, нас був такий за округом. Цей клуб, як вам, те, що бачите? Нравиться, дуже гарно. Я це прийшла, тут ми його дивлюся. Відкриття будинку культури для села свято. Люди старшого віку вже в вестибюлі гуртуються навколо світлин, що розповідають про історію громади. Це почта, це колись ви тут працювали. Це Сережа Плахотнюк, тітка Женя, почтальйон. За капітальну реконструкцію будинку культури в Байківці взялися в листопаді минулого року. Тут не лише утеплили стіни, замінили дах, вікна та підлогу, а й здійснили перепланування. Тепер це швидше центр дозвілля. Окрім глядацької зали, кабінету директора та бібліотеки, обладнали і тренажерну залу. Це орбітрек, шведська стінка і груша. Займаються тут люди різного віку. Теніс можуть грати як малі, так і старшого покоління. На орбітрекові займаються навіть жінки. Крім того, облаштували й територію перед будинком культури. Тепер тут є дитячий майданчик із гіркою, гойдалкою та пісочницею у вигляді корабля. А поруч – літній танцювальний майданчик. До Байківської сільської громади належать два села – Байківка та Грушківці. Мешкає трохи більше тисячі людей. В оновленій глядацькій залі місця швидко заповнюються як зрілими, так і зовсім юними глядачами. Кабінет директора перетворюється на гримерку для артистів. На сцені в цей час декламують юні артисти. Гордість груди розпирай, за моє рідне село, новий купол церкви сяє, п'є культури джерело. Сучасні будинки культури мають відповідати вимогам часу, переконаний очільник Калинівської районної ради Василь Поліщук. Саме з його ініціативи за останніх 5 років на Калинівщині капітально відремонтовано більше 30 об'єктів соціальної сфери. Кошти на це виділяються як з районного бюджету, так і місцевих. Залучають спонсорів та місцеві господарства. Цього року це вже другий і в стадії закінчення ще 2. Це Корделівський, там великий на 540. Посадочних місць, Котюжинці, Антонопіль ще. І ще останеться на 6, такі, щоб привести до таких стандартів, як цей. Об'єкти культури через непрості часи і досі фінансуються за залишковим принципом. Далеко не всі громади, як, власне, і їхні очільники, беруться за такі проекти. Або якимось чином простимулювати людей, організовують різноманітні конкурси. Перевагу віддають найактивнішим. Окремий напрямок – об'єкти культури. Для того, щоб підтримати цей напрямок, фактично в рамках конкурсу у нас було відібрано 21 об'єкт культурного призначення. Галина Григорівна обіцяє приходити до клубу частіше. Тепер, каже, це найкраща споруда в її Байківці. Ольга Орел, Юрій Якубинчук, ТНВ.